Концерт відвідали не лише учні та викладачі музичних коледжів і шкіл Житомира та області, а й інші шанувальники музики. Серед них як старші люди, так і студенти. Усі з нетерпінням чекали концерту і залюбки ділилися емоціями та сподіваннями. Щоб одержати задоволення від скрипічної та взагалі інструментальної музики і співу. Дуже люблю інструментальну музику, хочу нарешті вже почути це диво. Дуже люблю таку музику і сподіваюся, що будуть приємні враження від цього вечора. У програмі концерту переважно були твори класиків, як зарубіжних, так і українських, зокрема Мирослава Скорика. Я вважаю, що це якраз дуже добре. Чому? Тому що не часто бувають такі концерти, не часто ми запрошуємо таких знаних скрипалів. Сьогодні будуть грати скрипалі з міста Києва і також із Польщі. Скрипалька буде. Зрозуміло, і наші солісти, і піаніст, і вокалістка – це наші солісти нашої філармонії. Якраз сьогоднішній день, отакий світлий день, сонячний день, то, мабуть, якраз вся наша природа просипається, і музика також. Житомиряни гучними оплесками вітали відомих гостей – Катажину Фейнер, відому світові ученицю Ольги Пархоменко та Дениса Карлова, скрипаля і диригента, музичного директора театру в Макао. Виступи усіх музикантів увінчалися успіхом. Сподіваємося, це не останній їх візит.